Слава Богу, брати і сестри. Гарну пісню ми заспівали, щоб любити один одного, того, хто біля тебе. Я собі так сидю, сиджу тут з братами. Думаю, таких братів можна любити хороші брати, християни. А від собі, коли вас сидить та людина, яка ну, неприємна для вас є. Є в когось вороги. Ну, є вороги в когось. Чи... І ви знаєте, я задавався цим питанням і так по життю намагався не мати ворогів. Але вони, тим не менше, все одно десь беруться. І в мене є один мій начальник, говорить, коли мені буває телефонує, то каже, намалювався наш друг. А я завжди тепер поправляю кажу, ворог. Ворог. Тому що ну, ця людина от якось так склалося, що він ну, має такі. Нехороші звички, і якось так. Ну, чомусь він став ворогом. От, не знаю, зі своєї сторони, намагаєшся. Ставь ставлення вороже? Так, ставлення вороже. Я довгий час намагаюся якось ну, поставити себе на його місце. Якби я повівся на його місці, намагаюся якось оправдати його, але ну, не виходить. Тому що людина дійсно. Ну, я якийсь час хотів приписати йому, що він хвора людина, але на даний час я вважаю, що він негодна людина. І все. От я спинився на тому і тепер вважаю, що це негодна людина. Тому що в нього не тільки особисто там до мене погане відношення, в нього відношення нехороше до своєї пожилої мами, до своєї дружини, до своїх дітей. От. І, ну, таке погане відношення. І я його вважаю негодною людиною, ворогом. От, і по моїй роботі він часто там якісь скарги пише, щось, на щось жаліється, і, і я якось з його мамою бесідував і кажу: і вам, і вашому синові, що би я не робив, вгодити ніколи не можна. Ось, і вона трохи на мене навіть образилася, але ось так. І е, е, я роздумував над темою е, відношення християн до ворогів. Звичайно, з нашої сторони, як писання навчає, то ми маємо все зробити, щоб не мати ворогів. Сестра Ліда підказує любити ворогів. Сестра Ліда, у вас є вороги? Нема. Слава Господу! що Нема ворогів у вас. Бачите, в мене є один. А, вороги є, але ви їх любите. Чи немає взагалі? Давайте ми звернемося до Божого Слова, оскільки в нас сьогодні все-таки вивчення Божого Слова і навіть наші особисті переживання, думки ми відкладемо трошки в сторону і звернемося до Писання. Прочитаємо Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, уривок із проповіді на горі, яку сказав сам Ісус Христос. П'ятий розділ прочитаємо із 43-го вірша. Невеличкий уривок Євангелія від Матвія. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити Сонцю своєму. Над злими і над добрими і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте. Хіба не те саме і митники роблять, і коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. На це слово можна сказати амінь, правда? Амінь. Це є слова Господа Ісуса Христа. І з його вуст прозвучало. Ви чули, що було сказано. А я вам кажу, ви любіть своїх ворогів. І якщо ми перекидаємо сторінки Біблії, то Давайте ми згадаємо, де сказано ненавидь свого ворога в писанні. Адже Писання Біблія, вона цілісна. І Христос Він прийшов і закон виконати. І Він слідкує за тим, щоб жодна йота із Слова Божого вона не пройшла просто так. І тут Христос говорить: ви чули, що сказано. Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Христос не раз цитував Писання. І Він, пам'ятаєте, під час випробування із дияволом він цитував Писання і сказав, написано, написано ось так. А тут він говорить: сказано. І в цьому є різниця, тому що багато що на той час євреї вони сприйняли як, як закон, як Боже Слово. А цього не було написано, було сказано. Так батьки наші прийняли, так, так ми робимо. І дійсно, я щось задався цим питанням і так перелистував старий заповід. І я ну, не знайшов, щоб було написано, написано, ненавидь свого ворога. Про деякі категорії людей дійсно є сказано, щоби. До них мати якесь таке відношення. Про деякі народи навіть було сказано для євреїв, щоб їх винищили. Але в загальному не було написано, що ненавидь свого ворога. Є написано, люби Господа Бога Твого, всім серцем, всією душею твоєю і ближнього свого як самого себе. Це є написано. І кожен єврей він знав, що це є. Заповідь Господня любити свого ближнього, так і є написано і в Старому, і в Новому Завіті. І тому давайте ми звернемося до Старого завіту, і ми подивимося, деякі вірші прочитаємо, як було відношення. До ворога. Що говорить про це писання. І мудрі люди. Зокрема, книга приповістей. Книга приповістей Соломон, Соломонових. Там є написано про відношення до ворогів. Давайте прочитаємо 24 розділ. 24 розділ книга приповісти. 17 вірш. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спітнеться, хай серце твоє не радіє. Ось відношення до ворога. Коли ворог твій впаде, ну стане йому щось, якийсь негараз, неприємність, то ти не тішся, як він впаде. І нехай коли він спітнеться, нехай серце твоє не радіє. І поряд в наступному розділі в 25, 21 й вірш книга приповісти. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом, а як спрагнений він водою напійте його. І 22, й бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі. Такі слова і таке відношення має бути до ворога. І нам, як християнам, буває з цим в цьому треба бути випробуваним. Зокрема, я в цьому був випробуваний по відношенню до тієї людини, яку я вже нагадував на початку. Однієї зими випало дуже багато снігу, і ну, не всі автомобілі могли їхати, тому що ну, не встигала техніка чистити, не встигали двірники прочищати, бо було багато снігу. І ось цей чоловік, якого я нагадував, він на той час, ну, кось там возив, я не знаю, ну, приїхав на новенькому рейндж-ровері, на хорошій резині, і він з, такі, з такою гордістю, з розгону заїхав в двір, ну і там він застряв. І ви знаєте, машина добра, зі всіма опціями, резина хороша, але вона лягла на сніг і нічого не допомагало. Він там старався виїхати, водій він хороший, але машина. Там працювала, доки комп'ютер її не вимкнув, і все, і вона там стала в снігу. І ви знаєте, перше моє так би, почуття було, ох, як, так йому й треба. А, щоб, да, так йому й треба, хай там і сидить, хай шукає хтось би його витягнув чи що. І е, прийшла друга думка, ви знаєте, скільки. Ну, ми християни, знаєте, з випробуваннями різними, і різні думки приходять і по плоті, як пастор підсказує, і по духу приходить Боже Слово, розуміння свого положення як християнина. І ось десь ці місця, які ми прочитали з книги «Приповісти», відношення до ворога, вони десь прийшли мені на пам'ять. І я взяв лопату там, ще з одним чоловіком. Ми пішли, викопали його машину. Знаєте, копали, поки не вибрали сніг весь під нею, вона не поїхала та машина. Я не пам'ятаю, він навіть дякую, не сказав, сів і поїхав, але я так зрозумів, що ну, було правильне те, що ми зробили в відношенні до цієї людини. І як би він не був, хто би він не був, але відношення до ворога має бути правильним. І мудра людина в книгах, приповістей, написала, що. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом, як спрагнений він, водою напій його. І ми, як християни, маємо пам'ятати, це є правильне відношення до ворога. І тому нехай Бог нам поможе, щоб ми ось так себе поводили, щоб ми не тішилися, як ворог наш впаде, як якісь негаразди йому стануться. Тому що. Прийде випробування в моє життя, в твоє життя. Ось, а як тобі так станеться? От як ти будеш почуватися? Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми мали якби правильне відношення до ворогів, як таких, як людей. Також ще раніше в книзі Вихід є написано, як ми маємо поводитися по відношенню до майна ворогів. Не як до людей, а відносно того, що вони мають. Ось давайте прочитаємо книга Вихід, 24 розділ. Третій... О, вибачте, я напевне неправильно записав. Зараз я подивлюся. Ну, там йде мова про те, що. Як відноситися до того, коли, наприклад, осел або ВІЛ твого ворога він впаде або заблукає. Заблукав ВІЛ? Що треба зробити з волом свого ворога? було? Його потрібно було вернути власникові. Правда? Якщо осел, осел це. Тварина, якою перевозили вантажі на той час в основному, та й зараз ще користуються десь в таких важких місцях, перевозили вантажі. І було так, що ослика того так навантажить, що він під вантажем падав. І бачиш, що це ж ослик твого ворога йде, і він впав. То так йому і треба, нехай лежить. Нехай там пропаде той вантаж і, і, і все. Але... Відношення до майна ворога треба було прийти і того ослика підняти разом із вантажем. Якщо заблукав ВІЛ, це є майно ворога, але його потрібно було вернути його власникові. Так, Бог заповів ще в законі. І це євреї знали. І тому вони мали ось так поводитися. Тому. В Старому Завіті ми бачимо, є чітко описано, як поводитися із своїм ворогом. Якщо він потрапляє в скрутну ситуацію, йому потрібно було допомогти. Якщо він голодний, його треба було нагодувати. Якщо він спрагнений, напоїти. Якщо майно ворога пропало, заблукав, віл, впав осел. Потрібно посильно допомогти, щоб це майно було повернено. Власникові, якщо навіть це є ворог. Якщо ослик впав, його треба було підняти і, можливо, довести до його господаря. Хоча з людської сторони було неприємно. Навіщо це робити? Це мій ворог, це майно мого ворога. Але так Господь, він заповів і євреї, якщо вони виконували закон, вони знали про це і повинні були виконувати. Повторенні закону. Є 20-й розділ. Описано, там весь розділ говориться про, про те, як проводити війну, як організовувати, як, хто має йти на війну, як поводитися з тими людьми, які готуються воювати, і як воювати з містом ворога. Ось євреї вони прийшли. Ханаан, цю землю, яку Бог їм обіцяв, і їм потрібно було воювати. Там вороги жили, дійсно, яких потрібно було винищити за їхні гріхи, Бог так сказав. Але разом з тим, ось цікаві накази Господь Бог, він сказав, і це було по відношенню навіть до тих грішних міст, які там знаходилися. І люба війна, яка після того, де б не проводилися ці накази, вони дієві є. Ось 20 розділ. Давайте прочитаємо Книга повторення закону, 10 вірш, і 15 вірш. Коли ти приступиш до міста, щоби воювати з ним, то запропонуй йому перший мир. І 15 вірш. Так ти зробиш усім містам, дуже далеким від тебе, що вони не з міст цих народів. Ось і Бог. Сказав, що коли ти прийдеш воювати, то перше, запропонуй мир цьому місту. І якщо це місто відгукнеться то до, на мир, кажуть так, ми здаємося, ми хочемо з вами примиритися, то до тих людей буде одне відношення. Коли місто не відгукується і каже: ні, ми воюємо, то до тих людей в місті буде зовсім інше відношення. Тому Бог, він з самого початку, і ще до євреїв, коли говорив, він говорив про те, що до ворога має бути правильне відношення. І зі сторони євреїв потрібно було перше запропонувати мир. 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 Люди були в праві відгукнутися або відкинути цей мир. Тому ми бачимо в старому завіті, що. Бог Він заклав оці основні положення відношення до ворога, до ворогів. Звичайно, були виключення, і е, про деякі народи Бог сказав, що дійсно е, ви з ними ніколи не спілкуйтеся. Е, Господа війна з цими народами. Е, зокрема, наприклад, е, моавітяни, моавітяни, які десь все-таки були родичами для Ізраїля. І коли Ізраїль йшов в Ханаан, то Бог заборонив йти через ці народи, якщо вони не хотіли їх пропустити. Євреї їх обійшли. Вони не йшли через Моав, через Амон, через Єдом вони не йшли. Вони їх обійшли, бо Бог заборонив воювати з ними, а ті не хотіли їх пропустити євреїв. Але з часом ці народи вони дуже погано. Ставилися до євреїв і склалося таке відношення, що Бог, коли казав, хто може про людей, які можуть війти в суспільство Господнє, тобто в Ізраїль. Тому ну, що було багато приходьків, які тулилися до євреїв, які з часом і одружувалися, і лишалися в Ізраїлі. то Бог сказав, що, наприклад, про єдома, щоб не зневажали єдомлян, навіть про тих самих єгиптян. Господь сказав, що третє покоління, якщо єгиптянин буде жити серед вас, вони нехай війдуть в збори Господні. Внуки єгиптянина могли жити, бути в Ізраїля, війти в суспільство Господнє. Але про Моава і Амона, про ці народи, Бог сказав, що і десяте покоління не війде в суспільство Господнє. Ось і ці люди, вони. Своїм відношенням викликали такий гнів Божий. І Бог сказав такі накази для євреїв. Разом з тим, наприклад, Амалик, такий народ був, який своїм відношенням до євреїв викликав гнів Божий. Була пустеля, були походи Ізраїля, і дехто були знесилені, знеможені. Я мало, як вони накликали гнів Божий тим, що вони вбили тих, хто відставали, немічних, слабких. Вони їх просто побивали, знищували. І Бог сказав, що в мене війна за Маликом навіки. І довгий час навіть вже Ізраїль освоїв якби, землю, де Бог їм обіцяв. І, наприклад, до Саула. Бог сказав, я згадав про те, що робив Амалик. Піди і винищи цей народ, знищи його. Тобто це є вороги, яких Бог сказав винищити. І Саул, якраз своїм відношенням до цього народу, він викликав гнів Божий, тому що він не послухався і не виконав повністю те, що сказав йому Господь. Амалик. Якби мав би бути винищений. Тому як виключення, брати і сестри, ми бачимо, є деякі дійсно такі міри дуже серйозні до ворогів. І виконання їх воно викликало чи Боже задоволення, навіть чи Божий гнів. Зокрема, Саул він мав не послуг перед Богом, він ослухався і не виконав повністю те, що Бог йому сказав, по відношенню до Амалика. І давайте ми тут можемо вже таку підвести, якби риску невелику, що в Старому Завіті є чіткі постанови по відношенню до ворогів, що Бог, він милостивий Бог, він люблячий, він довготерпеливий. І навіть до тих людей, які. Ну, не шанували Господа, які відкидали його. Все-таки Бог має, має, Він мав, і Він буде завжди мати відношення таке, що він не хоче їх винищити, він хоче їх спасти. І тому до євреїв були ось ці хороші такі накази відношення до ворогів, особисто до ворога. Якщо він потрапляв у скрутне становище, йому потрібно було допомогти. Його потрібно було. Підтримати, накормити, напоїти, якщо це спрагнена людина. Якщо ворог втрачав майно і ти знайшов його, то майно потрібно було повернути власникові. І тим самим це було виконання Божого Слова. Дорогі друзі, брати і сестри, це старий завіт, але е, е, нічого не змінилося. І ці такі накази, вони є актуальними і не на наш час. Якщо Десь ми все-таки маємо ворогів, будемо старатися не мати їх своїм хорошим побожним життям, хорошим ставленням до людей. Але якщо навіть десь-таки все виявився є ворог, ну не хороша людина, нам вона неприємна, то будемо робити по Слову Господньому. Якщо ця людина потрапить в скрутне становище, і ми зможемо їй допомогти. І нам не буде хотітися, буде так навіть неприємно десь. Перша думка закрадеться, так йому і потрібно, нехай так йому і буде. Хай страждає, хай помучиться. Та ми відкладемо ці думки і зробимо по Божому слову, тому що Слово Господнє так говорить. І Христос, Він коли говорив до учнів своїх, до людей в нагорній проповіді, Він. Сказав ці слова, що любіть ворогів своїх, любіть ворогів своїх. Ви знаєте, я піймав себе на думці, що Христос поставив дуже такі високі стандарти. Я, наприклад, не досягнув цього по відношенню до тієї людини, яку я нагадував, яка так ну, неприємно десь мені є, але які я навіть допоміг. Там щось відкопати її автомобіль. Це просто було, ну, добре, добра справа. Десь я все-таки виконав Боже Слово, але до тих стандартів, які сказав Христос: любіть своїх ворогів. Ну, особисто я поки що не доріс. Сестра Ліда, мені ще до вас далеко. Ви, якщо вже любите ворогів, то я, я стараюсь тільки. Ось, нехай Бог поможе кожному із нас, щоб ми виростали в тому. Є куди рости. Христос, Він дійсно Він любив своїх ворогів. І згадайте той момент, коли Христо, Христа розпинали, з нього знущалися, а Христос він не проклинав тих людей, які його розпинали, які знущалися над ним, які сплали йому терновий вінок. Христос він не проклинав тих людей. Він молився, Отцю, Він говорив про них, що отче прости їм. Бо вони не знають, що вони чинять. Так робили послідовники Христові. Зокрема, біблійна історія про Степана, одного з перших діяконів, якого побили камінням, і він не проклинав тих людей, які кидали в нього каміння. Але він молився про них. Брати і сестри, це є біблійні приклади для нас і з вами. Кого із нас побивали камінням? Та я не знаю, нас і камінням не побивають в Україні. Це, це було щось таке надто важка кара. До багатьох можуть відноситися якось недобре. Десь якісь злі люди можуть бути, десь сусіди, десь на роботі, до нас якось неправдиво будуть відноситися. То згадаймо Христа, згадаймо Його послідовників, і Христос сказав, що любіть своїх ворогів. Нам до цього треба виростати і просити в Господа допомоги. Боже, допоможи нам виконати Твоє, слово Твоє, тому що є ось ці високі стандарти, і нам є куди рости. Тому нехай Бог нам цьому допоможе. Я нагадаю ще деякі тексти із Божого Слова. І ось, зокрема, є така. Є такий цікавий текст, де говориться про те, що наші ближні можуть бути нам ворогами. Ви чули про таке? Що син там, невістка, домашні, дочка, мама може бути ворогом. Ви чули про таке? І Христос про це говорив, 10 розділ Євангелія від Матвія. Прочитаємо із 34 го вірша Іван Левіт Матвія, 10 розділ з 34 го вірша. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести, прийшов а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більше, як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого Христа і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її, а хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Є така ситуація, що Немало християн, я думаю, в нашій навіть церкві є ті, які зіштовхнулися з чимось подібним. Коли здається, хороший крок назустріч до Господа, робить ревізію в нашому повсякденному житті і міняється відношення рідних і близьких. І, на жаль, такі ситуації бувають, і християни змушені. Перейти це випробування і залишитися вірним Господеві. Якщо ти став на християнський шлях і пішов за Господом, то, можливо, твої кохані, любі родичі будуть проти цього. І було навіть, я так чую, в нашій церкві звучало про те, «Та краще б ти наркоманом був, та куди ти пішов? Та краще б ти горілку пив, а пішов до штундів. На жаль, є такі вирази, і е, ці слова вони спричинюють біль рідним людям. Е, і наші брати і сестри дехто змушений через це пройти і пережити. Як поводитися в цій ситуації? Вороги домашні стають ворогами. Е, ця цитата, вона. Ну, Христос говорив ці слова, але вона взята і в є записано, як буде в останні часи, що багато різних негараздів будуть, коли домашні повстануть. І таке буває. То ми, як християни, і в цьому зіштовхнувшись із такою ситуацією, повинні мати правильну позицію. Це не значить. Перестати виконувати свої сімейні обов'язки. Ось, наприклад, дружина покаялася, прийшла до Господа, і чоловік починає її дорікати, там, не пускати, можливо, на зібрання. І неправильно буде знехтувати виконанням своїх сімейних обов'язків. сказати, Слухай, чоловіче, я за Господом пішла і борщ, я тобі післязавтра приготую, бо мені на зібрання треба йти. Ні, брата і сестри, виконання наших повсякденних обов'язків ніхто не знімає. І навпаки, більше потрібно служити своїм ближнім. Якщо твій чоловік хоче ну, уваги, йому треба давати увагу. Якщо він хоче щось, щоб дружина приготувала, потрібно це зробити. Але за Господом теж йти. І чоловік має зрозуміти, що Господь найважливіший є. Хоча ти чоловіче важливий, але Господь Він найважливіший, Він на першому місці. Але домашнім треба служити. Так само, якщо в чоловіка дружина, чоловік пішов на зібрання, а дружина хоче, щоб він з нею провів десь час, потрібно дружині увагу віддавати. Але разом з тим дати зрозуміти, що найважливіший є Господь. Перший Господь. Але разом з тим. Продовжувати любити своїх рідних і близьких. Так само і з дітьми, з батьками. Їм потрібно віддавати увагу і розуміти про те, що сатана він сіє оце насіння ворогування. Якраз коли ти став віруючою людиною, то в тобі живе Христос. А розуміти, що твої родичі вони поки що в залежності сатани. Якраз саме те Поняття, що світло з темрявою, вони ну, конфліктують. І принести так світло в свою сім'ю, щоби, можливо, на деякий час твої рідні стануть тобі ворогами. Але нехай світло Христове через тебе, воно огорне любов'ю. І туди, куди приходить світло, приходить Божа благодать і Христос, Він готовий спасти всю твою сім'ю, всю твою родину. Тому якщо тимчасово, ви, дорогі друзі, можливо, слухачі, зіштовхнулися із тим, що у вас є нерозуміння в сім'ї, з родичами вашими, все одно тримайтеся Господа. Все одно йдіть за Господом. І Бог сильніший, світло Господнє воно просвітляє всяку темряву. І це тимчасово, що вороги ваші домашні. Христос може змінити все на краще. І вони Можуть бути спасенними людьми. Тому нехай Бог в цьому поможе для кожного з нас. Ще я хочу торкнутися, ну, оскільки ми зараз бачимо, деякі події в світі відбуваються в нашій країні вже шостий рік, так, така ситуація, що ну, наші сусіди стали нам ворогами. Десь зараз, ви знаєте, в Білорусі така ну, скрутна ситуація, де одні люди проти других виступають. І політично, якщо розглядати, якісь такі правильні процеси, але ми, християни, повинні займати християнську позицію. І Євангелія, е, вона, вона не політична. Книга, Біблія вона не є політичною, вона стоїть понад усім. І Якщо виникають деякі думки, які нам, які правильні є думки, які нам приносять через телебачення, через інтернет, через газети? І свого роду в нас формується політична точка зору. І це є правильно. От зараз так знаєте піднялася національна свідомість в нас в Україні. Ми, ну, як Багато хто відчули, що дійсно от, ми українці, ми кращі інших, ми такі, знаєте, хороші люди. Ну, так і воно є, хороші люди, українці. Але амінь. Можемо сказати амінь. Хороші дійсно люди в нас в Україні живуть. Але Ми розуміємо про те, що і в тих країнах, які. Ну, Так склалося, що вони десь стали в нам в опозиції. Зокрема, ну, ми можемо про це говорити, що багато росіян вони ну, стали нам якимись трохи неприйнятними, я тобі так мовити. Навіть між родинні деякі конфлікти виникали декілька років назад, коли стало неприйняття одних людей іншими людьми. І, на жаль, навіть між християнами виникли такі ну, нехороші почуття, що Кожен українець він починає захищати свою політичну ситуацію, має свою точку зору. Росіянин він має свою точку зору. І виникають конфлікти, то Євангелія вона стоїть понад цим. І ми перше всього повинні відноситися до любої людини, як до людини. Якщо випало так, що наш родич він проживає в Росії. А ми перестали любити Росію, то будемо любити того, того, ту людину. Людей потрібно любити. Христос так сказав, що любіть ворогів своїх. Якщо когось ми стали вважати ворогом, то давайте виконаємо Євангелія. Євангелія каже, любіть своїх ворогів. Тому нехай е, інтернет, телебачення, газети, якщо ми навіть. Ну, Десь склали вже свою таку політичну точку зору, нехай вона ніколи не стане вищою понад біблійну точку зору, тому що виконання Божого Слова для нас, християн, є понад усе. Ми маємо любити росіянина так само, як і українця. І в Росії є дуже багато хороших людей, хороших християн. І нехай політика телебачення не поміняє нашої християнської точки зору. Це є наші ближні, це і наші брати і сестри, і багатьом з них набагато може бути складніше, ніж нам, навіть, тому нехай Бог нам поможе. я, так роздумуючи, хотів би запропонувати навіть ми ще деякий час продовжимо тему. Я хочу запропонувати навіть зараз молитву, щоб ми помолилися про наших братів і сестер, які проживають в Росії. Які зараз проживають в Білорусі, де такі негаразди зараз є, десь вирішується судьба тієї країни, як буде, хто буде керувати цією країною. Але там живуть наші брати і сестри, наші друзі, щоб Бог їм поміг, щоб не склалося так, що одні стануть в одному таборі, інші в другому таборі. І сатана посіє між ними розбрат і почнуть казати одні. Ми цього чоловіка хочемо, а ті скажуть, ми цю жінку хочемо, щоб була при владі. Ви знаєте, це може скластися в те, що почнуться якби такі ворогування навіть між віруючими людьми. Нехай Бог нам поможе. Я хочу запропонувати зараз молитву, щоб Бог поміг нам в Україні перше всього виконувати Боже Слово і любити тих людей, які десь можуть нам неприємне робити когось ми можемо назвати своїм ворогом, і воно і так і є, але мати правильне відношення до цієї людини, молитися про них, щоб Бог їм дав навернення, щоб Бог навернув їхні серця. Перше всього, я пропоную помолитися про нашу країну, де ми живемо, про Україну, щоб Бог усунув оцей розбрат, який зараз є. Захід, схід. Знаєте, поді... у нас є поділення, захід, схід. І дехто. І з віруючих живе на одній території, інші на другій. І можуть мати один до одного, знаєте, такі е думки навіть ворожі, щоб Бог дав нам триматися Божого Слова, щоб не було цього розбрата. Помолимося, щоб Бог поміг нам любити тих людей, які живуть в Росії. Багатьох ми з них ну, і не знаємо, і не бачили, і не зустрічалися. Але так нам розказали і так ми розуміємо, що. Там ворогів багато наших живе. Нехай Бог нам поможе, нехай ці люди будуть спасані. Бог прийшов, Ісус прийшов спасти кожну людину. І в нього немає границь між Україною, Росією, Білорусією, між Євросоюзом. Бога Господа немає границь. В нього є неспасанні грішники, які потребують спасіння. І ми маємо про них молитися. Тому я пропоную зараз звершити молитву про Україну згадаємо про Росію і згадаємо про Білорусі. Оці такі три країни, які поряд є, слов'янські, багато чого спільного в нас є, щоб не було розбрату, щоб Бог дав стабілізацію в Білорусі і зараз і поміг. І, брати і сестри, ми можемо поставити запитання взагалі, а чому ми повинні любити ворогів своїх? І я думаю, що перша відповідь на це запитання має бути тією, що ми колись були ворогами. Для Бога ми були ворогами, але Христос Він прийшов і став Другом нашим. Він нас спас, Він нас прийняв, Він заплатив ціну для того, щоб нас примирити із Господом. І тому ми стали близькими для Господа, ми стали Його дітьми. І Христос, сам Господь, який заплатив ціну за наше спасіння, Він сказав, що любіть ворогів своїх. Поводьтеся так, як, як я зробив, так і ви робіть. І в Післані до римлян, 5 розділ, 10 вірш, написані такі слова. Римлян 5,10. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його. То тим більше примирившися, спасемося життям Його. Ми були ворогами, але стали спасенними і примирилися з Богом через Ісуса Христа. І тому Слово Боже закликає, щоб ми вели побожне християнське життя, яке включає любити ворогів своїх. Нехай Бог нам цьому допоможе. І Два таких пункти, ми їх запам'ятаємо, вони не складні, але я думаю, ми їх реалізуватимемо і так ми робимо в своєму житті. Ми, християни, Слово Боже, закликає, щоб ми були в мирі між собою. Між собою, перше всього. Нехай Бог береже, щоб серед віруючих людей виникли ворожі стосунки. Можуть бути різні погляди. У нас є в Україні багато течій християнських, які дуже близькі між собою, але деякі догматичні відхилення, нехай не стануть причиною, що та людина стане моїм ворогом ні в якому разі. Тим більше в помісній общині, якщо ну, десь не подобається мені брат чи сестра ну, ну, не так одягається, може, знаєте, не так пахне, чи там не той ні ті духи використовує. Нехай це не стане причиною, що ну, то, та людина стане ворогом, чи хтось мені на ногу став, чи місце не вступив в церкві. Я вже з тим братом, з сестрою не хочу нічого спільного мати. Це є насіння, посіяне сатаною. І е, будемо викорінювати отакі нехороші, знаєте, думки. І щоб Бог нам поміг, щоб ми були в мирі між собою. І Друге, це щоб ми були в мирі з іншими людьми. Для цього також закликає Боже Слово, піснення до римлян, 12 розділ, 18 вірш. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зі всіма людьми. Якщо це можливо, якщо це залежить від вас, живіть в мирі з усіма людьми. Бувають такі ситуації, коли це неможливо і коли це не залежить від вас. Ви хочете в мирі, а вам є противлення. Але з своєї сторони, віруюча людина має зробити все, щоб е, мати мир з навколишніми людьми. І Бог в цьому допоможе. Не раз е, Я вже наводив приклад, і в своєму житті переживав такі ситуації, що е, добре поводження. І роблення добра іншій людині, воно примирює ту людину із тобою. Коли я переселився, в нас побудували сім будинків, такий невеличкий мікрорайон. Ну і з багатьма людьми я був знайомий, якісь мав стосунки. І ну, нагадав одну жіночку, яка ну, така мала крутий дуже характер там, і вона ну, ні з ким не мирилася. І... А вона відвідувала церкву. Там вона ортодоксальну общину відвідувала і там вважалася служницею ще. І я колись з нею зіштовхнувся і висказав їй все, як є. Ну, і так розказав, їй, що неправильно робити, і все. І ви знаєте, я став її ворогом. Вона до того дійшла, що колись знайшла, де я живу, і прийшла до моєї квартири, і там прям висказалася мені нехорошими словами при квартирі моїй. Але з часом, ви знаєте, вона така була, ну, ніхто їй не хотів нічого допомагати, бо вона вредною була така, нехороша людина. Але якось я ну, став їй буває там, вже скрутна ситуація, і просить того, того, ніхто їй не хоче допомагати. Я їй щось там поміг, щось зробив. І, знаєте, Я став її другом навіть. І вже вона покійна є, вже відійшла. Але от я якось йду не так давно. Там у нас вишеньки ростуть, і я згадав, не знаю, десь років два назад вона ще була жива, десь там прийшла, а діти понизу вишеньки обірвали, і не могли. Вона прийшла і вже там хоче дістати ту вишеньку, не може. І я йшов, взяв нагнув вишеньку, і вона так нарвала собі. Думаю, слухайте, людини нема, вишенька ще росте, а я нагадую, що щось так приємне дай, зробив тій людині. І брати і сестри. Ви знаєте, наші християнське поводження, наші добрі вчинки можуть змінити відношення навіть нехороших людей. Ті, хто, здавалося, ворогами нам мають бути, але з Божою допомогою, це не від нас, це Господь нас до того закликає. Ми, з своєї сторони, маємо зробити все, що залежить від нас, щоб бути в мирі з навколишніми людьми. І Бог нам в тому допоможе. І Оскільки Слово Боже є цілісним, то я хочу вже так підвести підсумок. І ми і Старого Завіту нагадували, як віднош... має бути відношення до ворога, то є таке місце в книзі Числа, вибачте, в книзі Левит я записано в 19 розділі, Бог сказав, що не ворогуй, навіть в серці своєму, не ворогуй на. Брата свого. Тобто можна дещо стриматися фізично, ну, не зробити неприємне щось для. А в серці, от би я б йому зробив, знаєте, от би я йому, але поступлю по-християнськи, якби стримав себе. То слово Боже, навіть в Старому Завіті ще закликає нас до того, щоб ми і в серці своєму виховували такі хороші почуття, щоб ми. Ну, не, не казали в серці, от би я б йому зробив, би, якби я не, не віруючий, от я би йому дав би, я б йому зробив, би, а віруючий, то не можна. Та ще в Старому Завіті навіть сказано про те, щоб в серці не плекати оцих думок, по віднош... нехороших думок по відношенню до свого брата, до свого ближнього. Нехай Бог нам тому допоможе, щоб ми дійсно виконували е, Боже Слово. І якщо, е, знаєте, ну, все-таки можуть бути вороги. І сьогодні ми чули проповідь на початку, і Тимофій говорив, що ім'я Боже є сильна вежа, куди може сховатися праведний. І в книзі псалмів є написано якраз це 60-й псалом. Говориться про те, що дійсно ми можемо сховатися в нашому Господі. Якщо навіть будуть вороги, в Господі ми можемо заховатися. 60-й псалом, четвертий вірш. Бо для мене ти став пристановищем і баштою сильною супроти ворога, брати і сестри, якщо навіть десь буде в нас вороги, будуть якесь, ну, хтось сильніший за нас, хтось нам неприємно буде робити, будемо ховатися в Господі. Своєї сторони будемо старатися мати мир з усіма, якщо навіть не вийшло, якщо навіть щось не так сталося, якщо навіть ворог сильніший є. Давид в своїх псалмах дуже багато говорив. Я так перелистував, перечитував. Скільки він багато говорив про ворогів, скільки їх в нього було. І він, незважаючи на те, я не знаю, коли ті псалми писав. Багато він з них написав ще, як не був царем. Деякі написав, коли вже був царем, був сильним, але були в нього вороги. То, перше всього, він ховався в Господі. До Господа йшов, який є захист від ворога. Наш Господь є наш захист, він є сильна вежа, куди сховається праведний, Він буде безпечний в нашому Господі. Бог Він заховає тебе під своїми крильми. Навіть найсильніший ворог, Сатана, ми можемо йому протистояти іменем Господа. Навіть смерть. от... Написано є в Коринтян, що останній ворог буде знищений смерть. Смерть це є сильний ворог, і багато людей його бояться. І, ви знаєте, він прийде момент, коли буде знищений. І Господь нас звільнив від страху смерті віруючих людей. Слава Господу за це. Тому ці слова, такі коротенькі, які ми сьогодні чули, нехай будуть для нас нагадуванням. Христос він сказав такі слова, щоби ми. Любили ворогів своїх. І нехай Бог нам тому допоможе. Своїми силами ми того не зробимо. Ми люди, в нас є людські амбіції, характер, захист права і правоти. І в багатьох випадках ми можемо бути правими. Але Христос сказав: я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Щоби вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму на злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Нехай Бог нам в тому поможе. Амінь. Якщо є запитання, по ходу ви маєте якісь доповнення, можливо, можете сказати, будь ласка, декілька хвилин чи є. Дякую. Дуже цікава тема, і дякую Мірославу за те, що він нагадує нам про те, що нам потрібно любити тих, кого не хотілося б любити. І все ж таки три речі, які конкретно написуються, що для ворогів ми маємо зробити. Коли він нагий, коли він голодний і коли він хоче пити. Оці три речі. Ми не маємо права не зробити. Але коли мій ворог хоче, щоб я став на його дорогу, коли мій, мій ворог хоче, щоб я з ним ворогував би, коли мій ворог спокушує мене і хоче втягнути в якусь справу, то, тобто, щоб я міг мстити йому, щоб я мав зло на нього, щоб я міг би якби десь. Е, Війну мати в собі, можливо, не відкрито, але в собі проти нього. Це ми не маємо робити проти ворога, але або, і, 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 і не маємо повестися на це, щоб злоба була в нашому серці проти всієї людини. Тому що ми потім не відрізнимося від, від нього. І писання каже: не мстіть за себе, а дайте гніву Божому. Через те я вважаю, що. Такі особливо три речі. Бо деколи ворога напоїти не можна, коли він не спрагне, як ти його напоїш. Як ти його одінеш, коли він одягнутий? Як, як ти його нагодуєш, коли він ситий? Але ось буває, що такі люди приходять з убожіння. Погано було людині. Вона могла, як Ярослав казав, вишню вона не може достати, але він її може нагнути ту вишню, щоб вона наїлася б тих вишень. От такі речі Бог буде давати в нашому житті. Я вірю в те, що це дається для випробовування нашої віри, яким є. завжди хочеться по плоті. В першу чергу. Але друга черга це є дух. От ми маємо прислуховуватися це не просто, як без сили Божої ми не справимося.